Із Німеччини на українські колії. Ще 10 закордонних трамваїв вийдуть на 3 маршрути Дніпра. Їх адаптують під роботу на міських коліях та перефарбують з урахуванням дизайн-коду міста. Трамваї з німецьким акцентом бачила і наша Дар'я Пшенична. Пані Оксана працює кермувальницею трамваїв вже зо 20 років. Розповідає, роботу свою любить, а тепер приємних емоцій додають ще й німецькі вагони. Комфортний салон, сидіння нове, плавний пуст, торможення, вагон практично безшумний. Дуже довольна. Помітно змінилося й робоче місце. Повне табло, яке показує всі неисправності, які можуть бути на вагоні. Сучасні кнопки, абсолютно сучасний пульт. Відрізняється від старого значительно. З десяток трамваїв готують до виходу на дніпровські рейки. Перед початком роботи міняють осі та переобладнують кузови. Салон залишиться оригінальним. Перефарбують тільки зовні з урахуванням дизайн-коду Дніпра. На адаптацію одного трамвая витрачать до 2 днів, говорять ремонтники. Робимо капітальний ремонт вагонів. Ми робимо, виходить, продлеваємо строк служби на 9 років. Вони відрізняються від тих старих вагонах, тих, що у нас є, нової електронної системи управління. Плюс вони більш економні, на 40% менше потребують електроенергії. Після проведення ремонту трамваї пройдуть випробування та обов'язкову обкатку на маршрутах без пасажирів. Потім їх запустять на 12-му, 11-му та 15-му маршрутах. У Німеччині ці трамваї працювали не один десяток років. І хоча транспорт не новий, все ж кращий за попередників. А головне, дешевше, ніж нові трамваї українського виробництва, кажуть електротранспортники. На приобретення одної одиниці цих вагонів з учетом приобретення, з учетом доставки, з учетом розтаможки і всіх сопутствуючих платежей, це около 1 300 000 гривень. Наразі у парку Дніпра майже 300 трамваїв. За останні 2 роки завдяки вагонам з Лейпцига оновили 500 машин. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».